партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 23 вересня 1872 року народилася відома українська оперна співачка Соломія Крушельницька. Ще за життя вона була визнана найвидатнішою співачкою світу, а співати із нею на одній сцені вважали за честь Федір Шаляпін та Енріко Карузо. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. 23 вересня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, без опадів, день пориви вітру місцями 15-20 метрів за секунду. Вночі температура повітря 5-10 градусів тепла, а в день 11-16 градусів тепла. 23 вересня у Тернополі буде мінлива хмарність без опадів. В день пролив вітру місцями 15-20 метрів за секунду. Вночі температура повітря 6-8 градусів тепла, а в день 13-15 градусів тепла. 23 вересня 1848 року американець Джон Куртіс винайшов жувальну гумку, такою, якою ми знаємо її зараз. Проте секрети жувальної гумки знали ще давні греки, ацтеки та майя. Вони жували смолу та каучук. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.